Шановні миколаївці, дорогі ветерани, щиросердно вітаю вас з Днем пам'яті та примирення, річницею перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли цей тягар. Щиро бажаю нашим ветеранам та всім українцям міцного здоров'я і довголіття, злагоди у суспільстві, взаємопорозуміння та оптимізму, щасливого сьогодення і непохитної віри у те, що завтрашній день буде обов'язково світлим і щасливим. Мирного неба вам та вашим родинам!